У випадках, коли водії не пристебуються ременями безпеки, вони наражають не тільки себе на небезпеку, а й наражають учасників, які знаходяться з ними в транспортному засобі. Коли водій не пристебується, коли скоюється ДТП, це призводить або до тяжких тілесних ушкоджень, або ж навіть до настання смерті. Даний вид порушення передбачено Кодексом України про адмінправопорушення, стаття 121 частина 5 передбачає накладення штрафу у вигляді від 51 до 90 гривень. Водії, які користуються засобами зв'язку під час руху, під час керування транспортним засобом, у них автоматично знижується увага, вони не можуть відповідно зреагувати на будь-які ускладнення в дорожній обстановці, і тому вони наражають на небезпеку як і себе, так і інших учасників дорожнього руху. Після зупинки водія, який не користувався ременями безпеки, коли інспектор приходить, то водій, як правило, вже говорить, що він тільки що відстібнувся. А на рахунок зауважень по мобільному телефону, то водії, як правило, кидають їх з рук, щоб вони не залишалися в їхніх руках. Інспектор при зупинці вже не бачить цього. Відповідно, доказати це досить важко. А ременем безпеки користуєтесь чи ні? Ні. А чому? Тому що я не їжджу швидко. Під час руху транспортного засобу не користуєтесь засобами пасивної безпеки і користуєтесь засобом зв'язку, тримаючи його у руці. Якраз просто збивав трубку. От бачите, дзвонять і відволікають, збивають. Ви їздите прості? Їздю. А сьогодні чому ні? Просто так вийшло. А? Так вийшло, не встиг. Треба, вибачте, буду їздити з ременем, бо дійсно воно це потрібно.